колектив Березанського навчально-виховного комплексу. Thank you.
ярмарками. Землероби, народні умільці, крамарі виставляють і продають кращі свої здобутки. Одні купують, інші продають, треті себе показують, а багато людей приходять пісень поспівати, народний театр і танок
чим твої густи. Тиха малий, а твоє слово остре, як бритва. Чим твої очі сяють тим чаром, що не запалює серце пожар. Ох, і очі, темніші ночі, хто не задивиться й сонця не хоче. І чим твій усміх для мене скрута, серце вентежить, як буря люта. Ой ти, дівчина, ясна і зоре, ти моє радощі, ти моє горе. Тебе видаючи, любити мушу, тебе кохаючи, загублю душу. Надарма рок ідуть і старі, і малі, і самі, і з дітьми. І в усіх розбігаються очі від того розмаїття кольорів та товарів. На ярмарку продають все. Від шила до воза, від курки до корови. Продають овочі, фрукти, одяг, худобу, взуття. Торгують, сміються, танцюють, спілкуються і зустрічаються люди. Ось і на нашому ярмарку ми зустріли солодку парочку Галю і Саню та матір Галі Марківну, яка полюбляє веселі ярмарки і торгівлю, але найбільше любить виховувати свою доньку Галю. Маленькая моя.
найчастіше торможу перед тобою. Що ж ви почні не тормозите? У саме не підходящий момент. Що ви робите? Може, у вас температура? Яка температура? Та я стою, любов, як сніжинка на ладоні. Мамо, мамо! Що це робиться? От ким ти стала? А дівочка созріла, та? Я тобі покажу політінформації. А тепер ти, шарапу, що ти хочеш від моєї дочки? Мережа, літній джип, канари, рахунок в швейцарському банку і ще. Щоб не пив, не палив, квіточки завжди дарив, усі гроші віддавав, мене мамою називав. До футболу був байдужий. А ну, шляпку зніми. Ой, хорошенький, женись. Не вижу в житті ні зими, ні літа. Коли всі товари продані, а гроші полічені, люди повертаються додому. А хто повертається додому без чобіт, без покупок, без обновок? Той залишається до дівчат.
інші купували, співали, сміялись та ще й жартували про предків наших славних і шани збирали.